Дніпропетровський регіональний гідрометцентр попередив про підвищену небезпеку найближчими днями. До 2 червня включно в області буде надзвичайно підвищена пожежна небезпека. Зокрема, 31 травня мінлива хмарність та невеликий вітер. Повітря нагріється до 31 градуса за Цельсієм. А 1 та 2 червня позначка термометра не перевищить 26 градусів за Цельсієм. Рятувальники просять у ці дні не розводити багаття, особливо на відкритій місцевості та в лісових масивах. Слід поводитися з вогнем особливо обережно, інакше може виникнути пожежа в екосистемах.